Цьогоріч в Україні без предсвяткової валютної паніки. Експерти запевняють, що таке зміцнення гривні перед новорічними святами найбільше за останні 10 років. Що так вплинуло на валютний курс, з'ясовувала Анастасія Старовойт. За прогнозами міжнародних рейтингових агентств, до кінця поточного року курс долара в Україні мав би зрости до 29 гривень 50 копійок. Натомість він почав падати. Напередодні зелений втратив 12 копійок. Однією з основних причин експерти називають нещодавній транш від МВФ. Звісно ж, то, що МВФ дав гроші і відновив співпрацю з Україною, це оказало, в першу чергу, психологічне воздействие, тому що всі розуміють, що... Полгода, наверное, все будет хорошо. И те, кто спекулятивно покупали доллары, у них появилось желание продать. То есть спекулятивный спрос упал. Нацбанк подыграл этому достаточно агрессивно, когда была паника перед военным положением. Они насытили рынок валютой. У зміцнення гривні не останню роль відіграв Нацбанк. Как Украина – это долларизированная экономика, которая очень зависит от импорта, в том числе импорта энергоносителей, которые все оплачиваются в валюте. Национальный банк он перешел как бы к двойному влиянию на инфляцию. С одной стороны, повышает учетную ставку, но повысил. Сейчас она как бы неизменна, но в последнее время повышал. А с другой стороны, он укрепляет национальную валюту. Благодаря этому мы видим достаточно низкие показатели инфляции по году. То есть 10% – это, в принципе, для Украины сейчас невысокая инфляция. Фінансисти запевняють, суттєво вплинути на валютний ринок може лише світова економічна криза, тож зараз боятися нічого. Сейчас действительно была приятная экономическая ситуация, которой нужно пользоваться тем, кто хочет купить иностранную валюту. Утім, більшість пересічних українців скуповувати валюту не поспішають. Ну, на кілограм м'яса більше. Ну, з'їжте на кілограм м'яса більше на цей Новий рік. По суті, воно не впливає. Ну, так, може, поправишся, жирніший станеш, ну, то таке. Парадоксально, всегда перед Новим годом він рос, скажімо, да? Сьогодні він упав, наверное, це хорошо. Черговий транш від МВФ та ймовірні коливання курсу експерти прогнозують навесні. Після президентських виборів. Однак впевнені, ситуація з доларом стабілізується. Його курс зупиниться на позначці 28 гривень плюс-мінус 50 копійок. Анастасія Старовойт, Магда Крововяз, Богдан Савруцький, Іван Єрмаков. Новини телеканал «Інтер».